Ими группировки войск «Север» на Липцевском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированием 57-й мотопехотной бригады и 129-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Бочкова, Волчанских хуторов и Липцев. Потери противника составили до 115 военнослужащих, 2 автомобиля, 122 мм гаубицы Д-30 и станция контрбатарейной борьбы АН-ТПК-37. Подразделения группировки войск Запада заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение живой силе и технике 3-й, 4-й танковых, 63-й и 66-й механизированных бригад ВСУ в районах Першотравневого, Изюмского, Красного Лимана, Купянска и Торского. Отразили 2 контратаки штурмовых групп противника. Потери ВСУ составили до 405 военнослужащих, бронетранспортер М113, 3 автомобиля, самоходная артиллерийская установка «Краб», гаубица М198, 3 орудия М119. Уничтожена станция радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н», станция контрбатарейной борьбы АН-ТПК-50 и 6 складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Желанное второе. Нанесли поражение формированием 23-й, 54-й, 93-й механизированных, 56-й мотопехотной, 10-й горно-штурмовой бригад ВСУ и 18-й бригады Национальной гвардии Украины в районах Резниковки, Звановки, Белой горы и Максимiliaновки. Отразили 3 контратаки штурмовых групп 59-й мотопехотной, 81-й аэромобильной бригад и 112-й бригады территориальной обороны. Противник потерял до 755 военнослужащих, 9 автомобилей, 155 мм гаубицы М198, М777, ФХ-70, 2 105 мм орудия М119 и 2 122 мм гаубицы Д-30. Оперативно-тактическая авиация ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены многофункциональная радиолокационная станция «Рада», а также скопление живой силы и военной техники противника в 146 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 8 реактивных снарядов «Химарс», 3 управляемые авиационные бомбы «Хаммер» и 55 беспилотных летательных аппаратов самолетного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 101-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад, 112-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады Национальной гвардии Украины. В районах населенных пунктов Димитров, Дружба, Гродовка, Клебан, Бык и Горняка. Отразили 4 контратаки штурмовых групп 53-й, 154-й механизированных, 68-й егерской, 25-й воздушно-десантной бригад ВСУ. Потери противника составили до 490 военнослужащих. Боевая машина пехоты «Брэдли», боевая бронированная машина «Хамви», 3 автомобиля, 152 мм орудие Д-20, 152 мм гаубица МСТБ, 2 122 мм гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и нанесли поражение живой силе и технике 72-й механизированной, 58-й мотопехотной бригад и 125-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Доброволья, Золотой Нивы и Ливадного. Противник потерял до 110 военнослужащих, 8 автомобилей, гаубицу М777 и самоходную артиллерийскую установку «Цезарь». Подразделениями группировки войск Днепр нанесено поражение формированием 39-й бригады береговой обороны и 124-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Садового и Приднепровского. Потери противника составили до 50 военнослужащих, 2 автомобиля и 122 мм самоходная артиллерийская установка «Гвоздика». Уничтожены 2 станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Зараз триває робота наших команд України і Сполучених Штатів, команд інших наших партнерів для підготовки Рамштайну, змістовних рішень і загалом зустрічі і переговорів наступного тижня. Тиждень цей може стати позитивним для нашого захисту, для нашого бачення того, як має закінчитись війна. Ми для цього все зробимо, на 100% зробимо ефективно. Цими днями будуть політичні консультації між нашими командами, урядовці, дипломати, говоритимуть також військові
по наповненню воєнних пунктів плану перемоги. Це те, що може доволі швидко посилити Україну, українські позиції, наш фронт передусім. І все, що зазначено в плані, абсолютно реально для наших партнерів. Є у світі цей ресурс посилення, який дозволить рухатись вперед за формулою миру. Саме в цьому наша мета, наше завдання – гарантувати Україні надійний мир, тривалу безпеку. Це можливо виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи торгівлі територіями. Саме так, як передбачено формулою миру. Україні потрібен мир, справжній, справедливий, гарантований захист від війни. Це можливо тільки на сильних позиціях, тільки тоді, коли і наш народ, і наші партнери дійсно об'єднані. А саме для цього ми працюємо. Дякую усім, хто нам допомагає, хто готовий, так само, як і ми, зробити наступний тиждень багато в чому історичним. Ще одне. Я хочу відзначити наших воїнів, які теж свого роду готують наступний Рамштайн, тобто демонструють, що можуть українці, коли мають достатньо зброї і достатньої далекобійності. Я хочу подякувати усім воїнам Центру спеціальних операцій А, Служби безпеки України, усім, хто демілітаризує російські військові об'єкти. Я хочу подякувати вам, хлопці, за знищення російської воєнної логістики, особливо за влучання по російських військових аеродромах. Це те, що найбільше потрібно. Кожна знищена база російських військових, кожна знищена база російських літаків, кожен знищений склад з авіабомбами – це порятунок життів українців. Це реальна підтримка для фронту. Будемо переконувати партнерів, що недостатньо тільки наших дронів, потрібні більш рішучі кроки. Закінчення цієї війни буде ближче. Я впевнений в цьому. Слава Україні! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.